Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня тема важка. Не тому, що вона складна юридично, а тому, що вона б'є по нервах, по страхах і по відчуттю безпеки всередині країни, яка вже майже 4 роки живе у стані повномасштабної війни і майже 12 років з початку вторгнення. Коли люди бачать у стрічці новин слова на кшталт «наказ стріляти», у багатьох усе стискається всередині. І саме на цьому ґрунті дуже легко запустити паніку, ненависть і, зрештою, неконтрольовану ескалацію. Саме тому сьогодні важливо говорити холодно, спокійно і по суті. А перед тим я дуже коротко вам традиційно нагадаю, якщо ви ще не підписані на канал Newsroom, зробіть це зараз. Поставте вподобайку відео, це реально допомагає нашій роботі. Отже, що сталося? Останніми днями в телеграм-каналах і соцмережах масово поширився скрін нібито внутрішнього документа. Згідно із ним, співробітникам ТЦК начебто дозволяється застосування зброї з попереджувальними пострілами, а далі, мовляв, і по ногах. Документ приписують Одеській обласній військовій адміністрації. Одразу скажу. Ми не будемо показувати цей скрін, бо ми не можемо підтвердити його справжність. І саме це ключовий момент. Поставте собі просте питання. Ви бачили цей скрін? Повірити в нього було легко? До речі, напишіть в коментарях, чи траплявся він вам у стрічці і з якого міста або ж країни ви дивитеся це відео. Тепер факти. Одеський обласний ТЦК публічно спростував існування такого наказу. У заяві прямо зазначили, документ має помилки в датах, неправильні посилання на нормативні акти і загалом не відповідає реальним процедурам. Тобто, станом на зараз ми маємо таку картину. Є вірусний скрін без підтверджень, є офіційне заперечення. І тут виникає інше, значно важливіше питання. Чому суспільство повірило в це майже миттєво? Бо, давайте чесно, такий фейк не працює в порожнечі. Напруга навколо мобілізації реальна. Конфлікти реальні. Агресія реальна. Ми всі бачили новини про напади на працівників ТЦК. В Одесі ножовий напад. Були інциденти у приміщеннях ТЦК. І це лише ті випадки, які потрапляли в медіа. Скільки таких ще історій, які не стали публічними, ми не знаємо. Коли суспільство перегріте, будь-який подібний документ сприймається не як фейк, а як логічне продовження страхів, які вже існують. І тут ми підходимо до наступного моменту. В інформаційному просторі регулярно з'являється цифра. Мовляв, понад 1000 людей щодня залишають частини або ж самовільно покидають службу. Звідки це взялося? Переважно з російських медіа та анонімних джерел. І тут треба бути дуже обережними. Російська пропаганда системно змішує реальні проблеми з перебільшеннями та маніпуляціями. Але є інший факт, але уже офіційний. Офіс Генерального прокурора припинив публікацію статистики щодо СЗЧ і дезертирства. Це підтверджено. Пояснення – обмежений доступ до даних. І в голові, ви знаєте, пересічної людини все це складається в одну картину. Мобілізаційна напруга зростає. Статистику закривають. Конфлікти на вулицях стають жорстокішими. І тут з'являється наказ стріляти. Навіть якщо він фейковий, він ідеально лягає в атмосферу страху. Тепер важливе уточнення без емоцій. Навіть без будь-яких нових наказів, будь-яка силова структура має право застосувати силу або зброю лише в разі прямої загрози життю. Це передбачено діючим законодавством. Але є принципова різниця. Самооборона в критичній ситуації і інструкція стріляти для примусу. Перше – це захист життя. Друге – звучить як легалізація насильства. Саме тому формулювання «стріляти по ногах» ідеально підходить для фейку, воно однозначно лякає і провокує та розхитує ситуацію. І ось тут найнебезпечніше. Що буде далі? Якщо ж мобілізація посилюється, відстрочки скорочуються, боротьба йде за кожного студента, обмежено придатного чи людину з хронічними хворобами, то кількість конфліктів насправді зростатиме.
У такому середовищі будь-який фейк стає іскрою. Тому питання сьогодні не лише до людей, а й до держави. Як зробити процедури прозорими, зрозумілими і безпечними, а не просто жорсткішими. Що робити простій людині без героїзму і без паніки? По-перше, не вірити скринам без підтвердження, особливо коли є офіційне спростування. По-друге, не розганяти неперевірене, бо завтра це може вистрілити вже не в стрічці, а на вулиці. І третє, у разі перевірки документів – спокій, мінімум емоцій, фіксація на відео, а далі – юрист. Це не ухиляння, це ваше базове правило. І ще одне. Якщо вам важливо, щоб такі теми обговорювалися без істерик і маніпуляцій, підтримайте канал Newsroom фінансово. Посилання є в описі до кожного нашого відео. Це дає нам можливість говорити прямо. А фінал цієї всієї історії дуже простий. Одеський ТЦК заявляє, що наказ – фейк. Але сам факт, що країна миттєво повірила – це вже діагноз. Коли суспільство доходить до точки, де стрілянина здається логічним сценарієм, це означає, що система тріщить. І давно. І головне, що ми всі хочемо зараз, щоб це закінчилося без зайвої крові. Бо людське життя – це те, що має залишатися пріоритетом за будь-яких умов. Я дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, і обов'язково, друзі, поділіться цим відео у соціальних мережах. Ну а завершую відео вже за традицією. Легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей легендарний вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нагадаю, що вподобайка – це отак от пальчик вгору. Підписатися на канал Newsroom, якщо ще цього досі не зробили. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.